Чернівчан запрошують у мандрівку в минуле. В муніципальній бібліотеці презентували книгу «Історія вулиці Української». Видання розповідає про кожен із 57 будинків та їхніх мешканців, що жили там минулими віками. Про баронів, графів, купців, лікарів та науковців, розповість Марина Шварцман. Нижня Панська, Зміїна, Едуарда Райса, Мірча Вода і нарешті Українська. Свою нинішню назву ця вулиця отримала 24 серпня 1944 року. Саме до 70-річчя цієї дати і хотіли створити книгу про її історію. Така ідея виникла у директорки муніципальної бібліотеки Лесі Щербанюк у 2006 році. Однак тоді не було кому прочитати кадастрові карти та співставити номери будинків, які були століття тому із сучасними. Цю роботу лише у 2014-му розпочав відомий львівський журналіст Ігор Мельник. Він попрацював, перечитав всі карти, співставив оцю австрійську, румунську і радянську сьогодні нумерацію. Ось почитав мешканців за адресними книгами, прочитав архітектурну стилістику кожного будинку. І ми маємо зараз книжку «Історія вулиці Української», всі 57 будинків. Допомогли також численні історичні праці, які зберігаються в архівах муніципальної бібліотеки. Після опрацювання відповідних матеріалів до роботи приступила авторка Інга Кейван. Я рухалася вулицею Українською і, власне, читаючи оці зведені інформацію по адресних книгах, шукала тих мешканців, дивилася, хто особливо цікавий мені був, про тих розповідала більше, вишукувала інформацію. Інга розповідає, тема такого дослідження її захопила, у роботу поринула, як кажуть, з головою. Мене дивували, просто вражали ці люди, і я казала вже, що мені навіть здавалося впродовж цього часу, що всі вони ходять за мною, і я змушена просто написати про них. Я відчувала цю фізичну присутність їхню. І серед них дуже багато тих, які мене вразили. Львівський журналіст Ігор Мельник каже, чи не найважче було розселити баронів, графів, купців, лікарів та науковців за сучасними номерами будинків. Завданням незлегких виявилася також ідентифікація деяких будинків. Звернулись будівлі з другої половини 19 століття. Ну і деякі були дуже перебудовані, так, наприклад, колишній палац Гармозак, зараз є станція переливання крові, таке абсолютно неподібне на палац, тим більше добудований там ще один поверх. Ідентифікувати палац вдалося завдяки історичним світлинам, ним виявилася сучасна станція переливання крові. Серед іменитих мешканців Української увагу привертає родина Васильків фон Серецьких. Два брати Стефан та Віктор жили у різних кінцях вулиці. Васильків фон Серецький – це один із таких найбільш заможних, відомих, давніх буковинських родів. Стефан Василько фон Серецький походив із роду Васильків і Флондорів. І ця людина, неймовірно, шляхетна, не тільки за своїм походженням, а, власне, за своїм духом, за своїми вчинками. І він, попри те, що був такою заможною людиною, впливовою під час Першої світової війни, саме він очолив, став командантом гуцульсько-буковинського курення українських січових стрільців. Буковинський барон, представник українсько-румунських магнатів, воював на рівні з усіма солдатами, залишився без однієї ноги, а після війни отримав титул графа. Другий Василько фон Серецький, Віктор, був капеланом. У самому будинку на Українській 22, де сьогодні розташована муніципальна бібліотека, жив відомий лікар Володимир Філіпович, який очолював шпиталь у Чернівцях, теперішня обласна лікарня. Дуже любив нові досягнення в медицині. Власне, він і помер через свій фанатизм, тому що саме тоді відкрили ці промені, ікс-промені, пулю Я, рентгена, і він проводив на собі випробування. Це вже чоловік, якому було за 70, і підірвав своє здоров'я дуже. Книга «Історія вулиці Української. Мандрівка у часі» розповідає про усі 57 будинків, які тут розташовані, та їхніх мешканців. Маємо єдину таку гадку, що люди, які будуть жити
і живуть вірніше, і діти особливо, і молоді, вони по-іншому будуть ставитись до того будинку, де вони живуть, до тої вулиці, аби вони оберігали, аби вони не ламали. Найбільше хочеться, аби дітей і молодь повернули саме до Чернівців, тоді ми збережемо, направду, воно у нас унікальне. Його інша справа, його треба подати, що це місто унікальне, красиве, і його треба зберегти. Марина Шварцман, Світлана Новицька, Максим Демко, Чернівецький промінь.